Не встигли відремонтувати, як потрібно робити ремонт знову. У підземному переході на Караваєвих дачах на голову перехожих сиплеться плитка і тиньк. Цікаво, що ремонт свіжий і коштував він місту – кілька мільйонів. Чи залишилося хоч якесь облицювання у підземці, поїхала подивитися наша Евеліна Котлярова і вже готова розповісти. Отже, Евеліно, вітаємо тебе. Розкажи, чи є якісь ще сліди ремонту у переході? Як взагалі оцінюють облицювання перехожі, як реагують? Вітаю. Сліди облицювання насправді є, і видно також, що він не завершений, тому що не вся плитка ще покладена, особливо це видно на стінах. І ось я обстежила цей перехід з обох боків і знайшла місце, де справді плитка неякісно покладена, навіть палець сюди може залізти, а також, ось, якщо подивитися, ось одна вже відпала. Ось так відсуваю, тобто не ламаю, але вона вже там не була добре закріплена. Також на одному з на розі, ось тут в переході, плитка обвалилася, і вчора її комунальники поприбирали. І ми все-таки вирішили із місцевими поспілкуватись. Вони вже знають, що ремонт не завершений, що його будуть завершувати, однак все ж таки обурюються тим, що треба було якось розрахувати час і знати, що все ж таки йде зима, і можливо його не встигнуть завершити. Також люди переживають, що може дійсно їм щось впасти на голову, тому що от вчора буквально таке було. І поїхали ми, поспілкувалися з благоустроєм. Він нам пояснив, що не завершили ремонт все-таки через погодні умови. Тобто не очікували вони такого швидкого настання зими і таких температур. І тому думали, що завершать в грудні, але в грудні це зробити не вийшло. І тому мінятимуть підрядника. А поки що треба буде чекати до весни, а саме до квітня. Пропоную послухати. Коли у січні та в лютому місяці великий мінус, укладання плитки не є правильним, оскільки ну, в подальшому це може призвести до того, що плитка буде просто осипатися і падати людям на голову. Щоб цього не допустити, роботи були призупинені на час, поки погода не дозволяє продовжити ці роботи в повному завершити ці роботи в повному обсязі. Тому дочекаємось нормальної погоди і продовжимо ремонт даного переходу. Поки в благоустрої нам пояснили, що для того, аби повністю відремонтувати цей перехід і відновити роботи, має бути як мінімум 10 градусів плюс на дворі. Інакше все ж таки відремонтувати його не вдасться. Тому доводиться чекати квітня, а згодом уже і травня. В травні його завершать ремонтувати. Ну, а наразі виділили на ремонт 7 мільйонів, вже освоїли 5, тобто на 70% роботи виконані. Нам розповіли, що вже і сходи замінили, і в більшості і плитку. Однак ще немає тут освітлення, ночами ходити страшнувато, тому що темно. А також іще ось повідпадала ця плитка. Однак Київблагоустрої нам пообіцяли, що як змінять підрядника, так і замінять ті місця, ось які я показувала, з такого уже не буде. Все позішкрібають і нову плитку покладуть. Але з обіцянки то обіцянками, ми будемо слідкувати, як воно буде виконуватися. Наразі у мене все, колеги, вам слово. Головне, Евеліно, щоб до того часу ніхто не постраждав від цієї плитки, яка бачимо вже просто на очах відшаровується.